Перший листопадовий тиждень минає на Закарпатті. В ефірі студія підсумкова програма «Сім днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску підсумкової програми наші журналісти розкажуть про таке. Чесна конкуренція, єдина мережа, бізнес та податки. Боргують. У окремих районах не виплачують заробітну плату. Як і за що зігрітися? Наступає опалювальний період, що вимагає більших затрат. Особливі люди, про тих, хто не здається всупереч обставинам. 70 років мученицької смерті. Згадка про Теодора Ромжу, вбитого радянською системою. Також про відремонтовані дороги в гірських районах. На чому посперечалися митники та губернатор, як зросли доходи об'єднаних громад та як відзначили День пам'яті на Закарпатті. Про це все дивіться далі в подробицях. Міжнародний валютний фонд назвав основні вимоги для надання чергового траншу Україні. Про це повідомив в п'ятницю представник фонду в Україні. Цитую, стійка пенсійна реформа, законодавство про приватизацію і раніше узгоджене внутрішнє коригування цін на газ – це цілі, які Україна повинна виконати, щоб претендувати на довгостроковий наступний транш з програми, йдеться у повідомленні. Наразі МВФ оцінює українську пенсійну реформу, аби дізнатися, чи відповідає закон цільовим показникам програми МВФ в розмірі 17,5 мільярдів доларів. Геннадій Москаль пропонує митниці застосувати рівні умови для перетину кордону пересічникам-закарпатцям та нерезидентам. Голова ОДА підписав розпорядження про тимчасовий порядок перетину кордону у пунктах пропуску Закарпатської області. Як йдеться в документі, до законодавчого врегулювання цього питання закарпатській митниці ДФС пропонується під час перетину митного кордону автомобілями особистого користування з іноземною реєстрацією застосовувати рівні умови щодо тимчасового порядку перетину кордону як нерезидентами, так і жителями Закарпатської області. І одразу ж в ДФС відреагували на заяву губернатора. Цитую, митні правила є обов'язковими до виконання всіма громадянами, резидентами, нерезидентами, що перетинають митний кордон України. Завданням посадових осіб митниці є забезпечення правильного застосування, неухильного дотримання та запобігання невиконанню вимог законодавства України з питань державної митної справи. Підписаний головою облдержадміністрації документ рекомендаційного змісту, на думку фахівців митниці, суперечить принципам здійснення державної митної справи, установлених статтею 8 Митного кодексу України і не може розцінюватись громадянами як документ, що визначає їх права та обов'язки при перетині кордону або зміни існуючого порядку виконання митних правил. На цьому тижні на митному посту Ужгород припинили імпортування в Україну п'ятиосьового оброблювального центру, потрібного у літакобудуванні. Установка переміщувалась у розібраному стані чотирма вантажівками на митну територію України на адресу одного з провідних українських підприємств із розробки, виробництва, ремонту та сервісного обслуговування авіаційних газотурбінних двигунів для літаків та вертольотів. У відповідності до поданих документів загальна вартість імпортованого товару становила 3 мільйони 100 тисяч євро. У працівників митниці виникли підозри щодо переміщення на митну територію України товару з порушенням митного законодавства шляхом подання документів, що містили неправдиві дані. Працівники митниці встановили, що фактично товар експортований з території Євросоюзу вартістю близько 950 тисяч євро. Підприємство державної форми власності намагалось застосувати схему використання бюджетних коштів не за призначенням, істотно завищивши вартість товарів. Кінцевою метою цієї оборудки взагалі могло бути виведення державних коштів за межі України. Наразі складено протокол про порушення митних правил, предмети правопорушення вилучили. Далі про, так би мовити, сприяння у веденні бізнесу та його прозорості, співпрацю з підприємцями та наскільки чесною є обіцяна конкурентна боротьба. Час від часу, а особливо на початку своєї каденції, теперішні представники міської влади обіцяли, що бізнес в Мукачеві матиме якнайсприятливіші умови. Тут серйозно працюватимуть над залученням інвесторів як закордонних, так і вітчизняних. Чи можна говорити зараз про чесну конкуренцію в місті? Питання поки без відповіді. Далі ще один з прикладів співпраці міської ради з підприємцями, які, до слова, є одним з основних платників податків, і які своїм коштом отримують в тому числі і чиновників. Якщо за 9 місяців бюджет виконано на 350 мільйонів зібрано, то треба розуміти, що податок з доходів фізичних осіб склав 204 мільйони. Це ні много, ні мало, це 60%. Також я би хотів
назвати ще одну цифру – 41,8 мільйонів гривень. Це надходження від підприємницької діяльності, суб'єктів підприємницької діяльності, які займаються бізнесом в нашому місті. Малим, середнім. Ці кошти складають понад 75% надходжень до бюджету. Ми запитали в мукачівців, що вони кажуть про те, чи варто би розвивати конкурентне середовище щодо сфери торгівлі. Мукачево – єдине місто в області, де представлена всього одна мережа супермаркетів, яка належить представникам родини міського голови. Тим часом мешканці та гості міста хочуть бачити у місті інші торгові мережі. Є конкуренція, є цінова політика у кожного своя, акції і так далі. Поїдьте в Європу, подивіться всюди, і навіть на Україні, в Ужгород навіть поїхати, то є різні супермаркети, не лише Мукач, як у нас Сірвелент і все, більше нічого. А щоб була конкуренція во всіх питаннях. Мукачево завжди змагається з Ужгородом за право бути першим. В Ужгороді низка різноманітних супермаркетів, і навіть між ними різниця в цінах буває у 5, навіть і в 10 гривень. В мукачівських супермаркетах ціни на продукти дорожчі. Ну, на ринку, там же ж трошки дешевше, супермаркети дорого. Де що підходить? Де ціни які? Там ідемо, там купуємо. Росли на чудо, що не можеш дійти, але як це сказали, що не сюди, ми подивайте. А де іно молочко, а де аптека повна тут, але повно. На ринку ліпше, як в супермаркеті. У головному управлінні статистики області розповідають, моніторять ринки, магазини, супермаркети трьох міст – Ужгород, Мукачево, Хуст. Ціни в мукачівських супермаркетах на порядок вищі від ужгородських. А все тому, що в Мукачеві нема конкуренції, а відтак і вибору. Якщо відносно мережі супермаркетів, то в Ужгороді швидше всього конкуренція значно вища між супермаркетами. І тому, в принципі, ці акційні різні міроприємства відбуваються. Ну і, власне, якщо є попит, то мала би бути і пропозиція. Але так виходить, що конкурентів мукачівська мережа просто не допускає. Всіма правдами і неправдами. Один з прикладів – торговий комплекс ЦУМ «Центр міста». Тут мав би розміститися один з супермаркетів відомої мережі, що працює на території всієї України. Відома конкурентними цінами та якістю обслуговування клієнтів, а також високим рівнем продукції. Аби новий супермаркет запрацював, потрібно було збільшити потужності електричних мереж. Технічні умови для приєднання до електромереж магазину «Мукачівський ЦУМ» з метою збільшення потужності з 40 до 300 кВт. Першочерговий документ готовий ще всередині вересня. За кілька днів виготовлені відповідні проекти. Один з них – на прокладання ліній електропередач від трансформаторної підстанції номер 67, яка знаходиться між ЗОШ номер 20 та корпусом МДУ. Всі обласні інстанції дають погодження. Проте проведення ліній не заперечують. Далі потрібно провести електромережу через вулицю Федорова. Для цього здійснити відповідні роботи. Провести лінії через вулицю, а потім відновити дорогу. Згідно нормативних документів, магазин ЦУМ компенсує вартість робіт, які на його замовлення має виконати Мукачівське РБУ. Ремонтно-будівельне управління підпорядковується управлінню міського господарства Мукачівського міськвиконкому. Аби отримати дозвіл та здійснити роботи, згідно порядку, ЦУМ подає звернення до Мукачівського ЦНАПу. Заявку зареєстрували в встановленому порядку. Електромережі «Закарпатгаз», «Поліція», «Водоканал», «ДСНС» – майже всі структури подали погодження. Чому майже? Тому що досі нема підписів від ремонтно-будівельного управління, яке очолює Михайло Желізник, та його безпосереднього керівника В'ячеслава Гасенця, начальника управління міського господарства. Натомість, ймовірно, що так співпало в цей же час, коли має бути винесено погодження, терміново засідає комісія і з'являється рішення виконкому Мукачівської міської ради. Рішення від 9 жовтня під номером 305. Про тимчасову заборону видачу дозволів на проведення земельних робіт на території міста Мукачево. У рішенні йдеться про наступне. У зв'язку з настанням осінньо-зимового періоду та погодними умовами, які спричиняють порушення технології проведення робіт з відновлення дорожнього покриття та благоустрою, перше. Управлінню міського господарства виконавчого комітету Мукачівської міської ради В'ячеслав Гасенець тимчасово припинити видачу дозволів на проведення земляних робіт на території міста Мукачева з 1.11.2017 по 1.04.2018 року, крім аварійних робіт та робіт, які виконуються за кошти міського бюджету. Друге. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови Едуарда Барчія. Підпис міський голова Андрій Балога. Погодними умовами, які почалися осінню, які будуть зимою, дощі, заморозки, морози, не можна працювати нормально в хороших умовах. Тому прийняли виконком прийняти таке рішення. А, до речі, то не зовсім
ви правильно трактуєте, що воно заборонено. І що ви там читали його, дивлюся, якраз. Написано чисто, виникнення нагальної потреби, проведення земельних робіт, дозвіл на проведення таких робіт може бути виданий на рішенням виконкому Кацької міської ради. Ви бачите, що робиться. Декілька днів підряд іду дощі, я фортувати не можу за нормально, покриття не можу зробити. От і за чого прийняв таке рішення? Для благоустрою міста. Нагальні потреби, які будуть, буде розглядати виконком. Я, на жаль, не виконком, я не маю права таких вам говорити слова, тому що значить комітет вирішить, що нагальна потреба чи ні. Ну і звісно, як і було цілком очікувано, до 1 листопада вказані мукачівські чиновники свого підпису на документі від ЦУМу не поставили. Заборонили проведення земляних робіт до 1 квітня включно. Тож чи варто говорити про справедливі і рівні конкурентні умови? Питання, відповідь на яке зрозуміла без зайвих слів. У всіх місцях України, містах є різні супермаркети, які конкурують один з одним по цінам і так далі. А тим часом за бюджетні кошти будують дорогу до ще одного Сільверланда. Мукачеві прокладуть нову дорогу, що сполучить трасу Київ-Чоп із вулицею митрополита Володимира, колишня генерала Петрова. Згідно проекту, який буде реалізований за кошти платників податків Мукачева, нова вулиця буде на кільцевій розв'язці, що навпроти гіпермаркету «Епіцентр», та будівельного майданчика, де згідно з паспортом зводять новий торговий центр «Сільверланд». Тож і виходить, що коштом підприємців, які своїми податками наповнюють міську скарбницю і для яких справедливих конкурентних умов в місті досі не створено, будуватимуть інфраструктуру та дорогу, яка веде до поки що єдиної мережі супермаркетів. Всім іншим створюють перепони. Для чого залучають та мобілізують весь бюрократичний апарат міської влади, яка, до слова, повинна бути поза політикою, та створювати рівні умови для всіх. Принаймні, так це колись обіцяли у виборчих гаслах та обіцянках підприємцям та інвесторам. Дякуючи тим мешканцям, які працюють в місті Мукачево і на наших підприємствах, організаціях, і за що таких стягується податок з доходів фізичних осіб, а також людей, які займаються підприємською діяльністю, ми сьогодні можемо забезпечувати ті видатки, які передбачені в бюджеті. Нагадаємо, що з 14 чоловік – членів виконавчого комітету, 10 або заступники міського голови, або начальники управлінь. Люди влади – однодумці міського голови. У Мукачеві всі владні посади займають представники єдиного центру. Будучи на керівних посадах, вони блокують невгодний бізнес, тим самим змушуючи мукачевців платити двічі. Перший раз – коштом платників податків, а другий раз – переплачувати за ті чи інші товари. Тож і доводиться містянам, обравши таких представників до влади, втрачати чим малі кошти. Доходи об'єднаних територіальних громад зростають у 2,5 рази швидше, ніж у містах. У січні-вересні цього року надходження до загального фонду місцевих бюджетів склали 135 мільярдів гривень. Це на 31 мільярд або на третину більше, ніж за аналогічний період минулого року. Доходи ОТГ зросли на майже 83% до 6 мільярдів гривень. Основою зростання бюджетів об'єднаних громад став податок на доходи фізичних осіб. Зі створенням громади місцева рада починає отримувати в свій бюджет 60% надходжень від ПДФО. Зібраного на своїй території. Сумарно це значно більше, ніж отримували бюджети сіл та селищ об'єднання до громади. Окрім того, надходження цього податку суттєво зросли за рахунок підвищення мінімальної заробітної плати до рівня 3200 гривень на початку цього року. На 1 жовтня загальна сума заборгованості з виплати заробітних плат по Україні становила 2 мільярди 467 мільйонів, про це свідчать дані Держстату. Як наголошується, заборгованість працівникам економічно-активних підприємств у вересні 2017 року збільшилась на 9%. Майже половину боргу утворено в Донецькій та Луганській областях. Протягом цього року в Хуському районі вдруге склалася ситуація, коли працівникам адміністративного господарського та навчально-допоміжного персоналу освітніх установ боргують зароблене. Незабезпеченість по бюджетній сфері складала більше 30 мільйонів. Якщо говорити конкретно про цифри, то станом на сьогоднішній день необхідно додаткову суму коштів для виплати і заробітних плат, і для оплати енергоносіїв по охороні здоров'я, для забезпечення заробітних плат сільських рад, дофінансування районної ради, освіти в загальному близько 33 мільйонів. Якщо говорити про дефіцит бюджету, який безпосередньо стосується тех працівників шкіл, то наразі мова йде про 17 мільйонів 65 тисяч гривень. Тобто до кінця року район потребує саме такої суми, аби повністю погасити заборгованість. Наразі заборгованість становить 5,5 мільйонів гривень.
Ситуація в нас непроста. 732 чоловік, працівників закладів освіти, не отримують другий місяць заробітну плату. Це не просто люди, це 732 сім'ї, в яких є діти, яким треба оплачувати енергоносії. І ми перше, що зробили, це звернулися до депутатів районної ради, щоб на сесії, в якому по можливості, виділили кошти для оплати заробітної плати. Так, на останньому засіданні сесії Хуцької районної ради йшла мова про виділення 500 тисяч гривень, і таке рішення обранці підтримали. Власне, ці кошти спрямовані на виплати, принаймні так запевнили в РДА. І гроші в якості авансу люди мають отримати з дня на день. Представники влади Хуцького району звернулись і до Києва з приводу ситуації, наразі чекають офіційної відповіді. Без заробітної плати вже два місяці працівники дошкільних закладів Воловеччини, хоч підпорядковуються ДНЗ управління освіти та фінансуються з районного бюджету. Більшість населених пунктів Воловецького району так само дотаційні, тож надходжень до місцевого бюджету не вистачає для всіх потреб. За рахунок коштів перевиконання плану виплатили зарплату працівникам медичної та культурної сфери, а на садочки не вистачило. Чи забезпечить їм оплату праці найближчим часом, дізнавалась Ірина Ковальчук. Воловецький ДНЗ номер 2 виглядає цілком пристойно. І ремонт у групах, і тепло. Одним словом, все для комфорту майже понад 90 дітлахам садочку. А от 22 працівників, які забезпечують виховання малечі, вже два місяці не отримують заробітну плату. Два місяці за нас, як за працівників дошкільних закладів, забули. Люди не мають коштів добиратися на роботу, немає коштів оплачувати комунальні послуги, кредити, навчання дітей. Ситуація дуже важка. Навіть і ніхто не каже, не обіцяє, коли як буде далі. Ми йшли на уступки, і в літі ми так робили, було, що і в безплатних, і ми були там пару днів. Ну, а тепер уже так зробилося. Середня заробітна плата вихователя – 3,5-4 тисячі гривень за місяць, залежно від стажу, категорії та розряду. Техпрацівників – мінімальна 3200. Але для більшості працівників садочку – це єдиний дохід у сім'ї. Неодноразово, ми зверталися і до начальника відділу освіти, до голови держадміністрації, до нашої профспілки. І зараз ми зверталися до облдержадміністрації, до Геннадія Геннадійовича Москаля. Думаємо, що може питання зрушиться з місця, щось винайдуть якісь кошти, щоб оплатити нашу заборгованість. Обурені того, що, знаєте, без средств для существування, без засобів для існування не мають. Аналогічна ситуація з виплатою зарплати і у садочку номер 4, де понад 20 працівників, з яких 10 вихователів, виховують 110 дітей. Людина повинна мати стимул до роботи, а наш стимул – це зарплата. Ми всі роботу свою любимо, цінуємо, любимо діток своїх, і діти хочуть, щоб біля них завжди була усміхнена вихователька, а не така, що повинна думати про те, що їй не положено зараз думати. Два місяці нам не виплачують зарплату. Літом нас просили, щоб ми працювали на зведених групах. Ми пішли на зустріч, групи були зведені. Пояснювати, що було важко працювати, це майже нічого не казати. Чесно кажучи, поки ми були в селищній раді, десь були якісь заминки, але ми практично майже вчасно завжди отримували зарплату. Зараз від тих пір, як нас перевели в районну, у нас таке враження, що наші місцеві владі, наші садочки, мабуть, не потрібні. Хоч це є діти не звідкись із якогось району чи звідкись з якоїсь країни, це наші Воловецької громади діти. Але в нас ніякого практично виживаємо за батьківські гроші, а останні два місяці ми залишилися зовсім без зарплати. У нас багато проблем. Третій рік наш один єдиний район, ми не маємо престижності за свою педагогічну роботу. 42 групи у 24 садочках та двох навчально-виховних комплексах – така мережа дошкілля на Воловеччині. Виховання понад 900 дітей забезпечують 101 педагогічний працівник та 190 осіб технічного персоналу. Тобто майже 200 чоловік залишилися без засобів до існування. Воловецький район гірський, більшість населених пунктів – дотаційні, тож надходжень до місцевого бюджету для виплати зарплати усім бюджетникам не вистачає. Справа в тому, що за підсумками 9 місяців у нас перевиконання у вересні місяці фактично було 103,7. Зараз очікуємо станом на 1 листопада, що у нас буде перевиконання 105 і
і 1, 105 і 2, тому на сесії районної ради будемо ділити. Очільник районної ради каже, цих коштів для погашення заборгованості по зарплаті не вистачить і підтверджує, оперуючи цифрами. Але тих коштів буде всього-навсього мільйон. А для того, щоб оплатити заробітну плату, наприклад, працівникам дитячих садочків, це в них місячний фонд іде порядка 1 300 000, це перша, друга стаття, тобто зарплата і заробітна і нарахування. І в той же час техпрацівники, до них зараз додалися кочегари, тобто вже почався опалювальний сезон, то буде виходити разом з кочегарами, то буде виходити порядка під 920-930 тисяч, також буде місячний фонд заробітної плати техпрацівника. А перевиконання у грошовому еквіваленті виходить близько мільйон. Крім того, станом на 1 листопада 2017 року 8 сільським радам із районного бюджету теж треба буде виділити кошти на оплату праці працівникам. Зверталися в область і будемо просити область, і область, я думаю, не лишить нас самих, піде нам на зустріч. Справа в тому, що буде дотація вирівнювання або стабілізаційна дотація, можуть нам додати з цього, можуть на дитячі садочки додати, наприклад, на техпрацівників додати, щоб ми їм виплатили, то на апарат управління, я сумніваюся, чи хтось дасть кошти. Самотужки з боргового зашморгу районна влада не вибереться. Тобто сподіваються на фінансову підтримку області та держави. Держенергоефективності здійснило чергову компенсацію за програмою теплих кредитів. Так, у жовтні населенню та ОСББ з держбюджету виплачено 132 мільйони гривень безповоротної фінансової допомоги на енергоефективні заходи. Зокрема, найбільшу суму компенсації – 117 мільйонів – отримали родини на утеплення індивідуального житла. Майже 4 мільйони – отримали домогосподарства, які встановили твердопаливні котли. Ще близько 11 мільйонів виплачено ОСББ та ЖБК, які впроваджували енергоефективні заходи у багатоповерхів. З початку дії програми теплих кредитів населенню та ОСББ з держбюджету відшкодовано майже 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Сильний північний циклон, епіцентр якого пройшов близько до Закарпаття, на цьому тижні спричинив значне погіршення погодних умов. Зокрема, на Закарпатті спостерігались сильні дощі. Подекуди з мокрим снігом та шквалистим вітром до 25 метрів за секунду. В горах вітер сягав позначки 40 метрів за секунду, що характеризується як вітер ураганної сили. Повалені дерева, підтоплення 27 населених пунктів без енергопостачання, зниження температури. Як зігрітися в цю пору, коли за місяць вже настане календарна зима, та як заощадити на опаленні, мої колеги дізнавалися в Закарпатті. Осінь завершується, зима не за горами, кажуть синоптики. Загальний фон опадів становив 10-40 мм, в горах подекуди випало майже до 90 мм опадів. Найбільше випало в східних районах області, це Тячівський, Рахівський, Міжгірський район. Там були зафіксовані найбільші опади від 50 до 90 мм опадів за всю добу. Тобто від 8 годин вчорашнього дня до 8 годин сьогоднішнього. Без парасольки та теплого одягу на вулицю вже не вийти. Не забули закарпатці і про обігрів своїх домівок. Опалювальний сезон вже розпочався. Дуже трішки економлю. Нагріюся, бо вже холодно. Включаємо вже десь 2 тижні. Ой, вікна не поміняні, такі старіші, але як можна, то так виходимо. А вже включили ви обігрів? Обов'язково. Ужгородці розповідають, грітися розпочали. Та добре усвідомлюють, за тепло платити треба. Пані Тетяна подбала про обігрів свого помешкання заздалегідь. Каже, утеплила вікна, двері. Так і економить. Я, наприклад, поставила нові двері, але лишили і старі двері. Це дуже добре, бо ці броньовані дуже холодні, я не зігріваюся. Потім утеплила балкон, поставила вікно, утеплила під'їзд, поміняла вікна, поміняли двері. Ну, я як голова ОСББ, звісно, там, розумієте, таке. А так, ну, намагаємося зберігати тепло. Які ще рецепти економії обігріву помешкання знають жителі? Ужгородці кажуть, таких мало. Адже нині важко зекономити та ще й на своєму здоров'ї. Економити, я думаю, газ дуже важко, щоб зекономити в наших умовах з нашими будівлями. Це дуже важко. Треба дуже великі ресурси вкласти, щоб потім десь воно вийшло як в економію. Ну тепер дорого буде за це, тому що і пенсію підняли трошки, і зарплату підняли у дочки, так що і субсидії навряд ли буде у цьому році.
Що ж кажуть експерти? Як обігріти помешкання так, аби це було не накладно? Ні для гаманця, ні для здоров'я. Як виявляється, останніми роками тема енергозбереження набула неабиякої популярності. В умовах ринкової вартості за енергоносії важливим для кожного залишається зберегти тепло в оселі, тим самим заощадивши свій сімейний бюджет. Ціни на енергоносії, на жаль, ринкові, час, коли вони були не прив'язані до реалій, закінчився, і маємо те, що маємо, тому треба вже зараз думати про те, як ефективно використовувати ту енергію, яка надходить в оселі кожного закарпатця. Тому такі наші заходи, ми розпочинаємо цілу серію і хочемо, щоб максимально ефективно донести всю інформацію для пересічного мешканця нашого краю. Як показує практика, жителі області охоче утеплюють своє помешкання. Так, до прикладу, програмою «Теплий кредит» скористалося майже 8 тисяч родин. Зекономити можна і жителям, які проживають у негазифікованих будинках. Однак це стосується тільки багатоповерхівок. З приводу отримання акту з підтвердження відсутності газифікації та централізованого теплопостачання, але мова йде виключно про багатоквартирні будинки, більше 4 квартир і більше. І тоді вони мають дійсно право на пільговий тариф під час осінньо-зимового періоду, розраховуються за пільговим тарифом. Що стосується приватних будинків, механізмом заощадження для їх власників може стати перехід на альтернативні види енергоносіїв – тверде паливо. Тим часом в Департаменті соціального захисту населення розповідають – жителі масово економлять, використовуючи субсидії. Це надзвичайно актуальна тема сьогодні, оскільки розпочався опалювальний період і органи соціального захисту населення зараз зайняті призначенням житлових субсидій на опалювальний період. Крім того, зараз отримаємо кошти, як відомо вже всім закарпатцям, по зекономленим субсидіям у попередній опалювальний період. Це стосується майже 40 тисяч громадян. Як би не було, згадуючи минулий сезон, жителі з насторогою чекають квитанцій вже за жовтень. Хтось вже збирає гроші, а хтось плекає надії, що тепло сонця радуватиме ще довго. Я надію, що буде тепло і мінімально прийдеться витратити на обігрів, щоб всім було тепло і затишно. Протягом року в різних районах Закарпаття вдалося чимало зробити для облаштування та ремонту доріг. Частина фінансування і за рахунок державних субвенцій. Місцеві кажуть, ремонтують навіть ті ділянки, які асфальту не бачили десятиліттями. Так, у Тячівському та Рахівському районі, в тому числі і за рахунок коштів, отриманих від державних субвенцій, вдалося відремонтувати велику частину шляхів та здійснити благоустрій. Продовжать мої колеги. Пішохідну доріжку облаштовують у селищі Дубове. Підрядники вже завершили підготовчі роботи і перейшли до встановлення бордюрів. Довжина тротуару 750 метрів від заправки на околиці селища до школи. Тротуар треба для дітей, дуже для дітей треба. Не лише дітям, і таким старшим, як я, теж треба берегтися від транспорту нашого. Звичайно, треба. Обов'язково, щоб діти могли до школи піти. Дуже необхідна для Дубового, для дубівчан, тому що у нижній частині Дубового, у нижньому Дубівці фактично проживає третя частина дубівчан. Це вкрай необхідно, тому що люди не мали куди ходити, люди ходили по обочині автомобільної дороги, часто траплялися аварії. Підрядники розпочали облаштовувати пішохідну зону 2 тижні тому. Бордюра покласти, викопати, підготовка до асфальту. Хочу перш за все подякувати Василю Васильовичу Петьовці. За що? За те, що він, в принципі, за його сприяння, основна сума коштів була виділена з державного бюджету. Субвенція була виділена у сумі 805 тисяч. І наша участь була там 130 тисяч. За сприятливих погодних умов планують завершити облаштування тротуару за тиждень-півтора. Крім того, практично у кожному населеному пункті Тячівщини відновлено найбільш проблемні ділянки доріг. Ми зробили одне село, яке не було ніколи асфальтоване, навіть за часи радянського періоду. Це село Німецька Мокра, воно повністю заасфальтовано. Проведені частина робіт у Лопуховому,
У селах, у румунського регіону Топчино, теж, де дорога не була повністю зроблена дорога, у Глибокому Потоці, в Нижній Апші, у Солотвіні, і Широкий Луг, і Тарасівка, і Нересниця, і Терново, і Калини, Дубове, ну це де ми вже закінчили роботи. Фінансування проходило з всіх можливих, скажімо, джерел. Перше, це у нас Державний фонд регіонального розвитку, обласні кошти, районні, з районного бюджету, сільські ради, які мали, селищні, ну, місцеві ради, субвенції на розвиток територій і із перевиконання митниці, це по експерименту. За підтримки народного депутата Василя Петьовки вдалося освоїти 2 мільйони субвенційних коштів на Тячівщині. Зокрема, на капремонт двох вулиць – Заводської у селі Нересниця 900 тисяч гривень та Центральної від будинку номер 201 до 147 у селі Топчино 500 тисяч гривень. А також 600 тисяч гривень виділили на капітальне відновлення опор мосту через річку Тересва у селі Красна, який давно був у аварійному стані. Єдиний міст через річку такий, що ним проходить транспорт, машина їздить. За сприяння депутата Верховної Ради Василя Петьовки направили майже 3 мільйони субвенцій на найнагальніші потреби Рахівщини. Зокрема, приблизно 1 200 000 пішло на капітальний ремонт тротуарів та благоустрій вулиці Миру від будинку номер 5 до будинку номер 37 в селищі Ясіня. Практично стільки ж виділили на капітальне відновлення під'їзду до урочища Васкул у селі Кваси. За 256,5 тисяч гривень капітально відремонтували фасад будівлі садочку у селі Ділове. Та у 335 тисяч обійшовся капремонт вулиці Дружби у Білій Церкві. Загалом виділено майже 5 мільйонів гривень субвенційних коштів на Тячівський та Рахівський райони. У попередніх випусках ми розповідали про те, як вже майже протягом року домагаються справедливості рідні загиблих у ДТП молодих людей. Чергове судове засідання у справі 31 жовтня в Оловецькому районному суді. Нагадаю, внаслідок аварії, яка трапилась 16 січня цього року на 724-му кілометрі траси Київ-Чоп загинуло троє молодих людей. Один після 35-денної коми ледь оговтався. Детальніше про розгляд справи та сподівання батьків розкажуть мої колеги. Смертельна ДТП трапила 16 січня 2017 року на трасі Київ-Чоп поблизу мотелю «Наталі», що на Воловеччині. Приблизно о 19:10 на 724-му кілометрі трасі Київ-Чоп зіткнулися вантажівки ДАВ та легкова автівка «Шкода Октавія», у якій було 4 пасажири – подружня пара Анна та Дмитро, які їхали з Києва до батьків у гості в село Ракошино, що на Мукачівщині, та двоє юнаків – Артур та Андрій з Ужгорода, які підсіли до них у Львові. Першими на місце пригоди прибули батьки хлопців. Під'їхали, там був страшний затор, страшна пробка із автобусів, машин. Ми прорвалися, не знаю, яким чином машини повідступалися. Ми були там перші на тому місці. І коли я побачила свого сина на асфальті... Сказали, що одного будуть робити операцію на селезінку, а другого чекають нейрохірурга, що дуже важка травма голови. До останнього не знали, в якій ситуації наш син. От. Ну, приїхали десь півдругої вночі. В реанімації нам сказали, що двічі серце Артура зупинялося. Ми побули там десь на протязі півгодини, 40 хвилин, і серце зупинилося втретє, і воно вже не запрацювало. Батьки Анюти та Дмитра самотужки дізнавалися про аварію. Ніхто не повідомив. І я почав дзвонити по черзі у всі відділи поліції, починаючи від Стрия до Мукачево. Аж потім мені в Мукачевському відділі поліції сказали зателефонувати до Воловця, де черговий Клемба, здається, мені повідомив про страшну трагедію. Страшенно погана дорога, в жуткому стані. І тому сталася жутка аварія, де загинула моя дочка і ще двоє молодих людей. Фактично всі четверо вони були без свідомості. Автівка отримала такі пошкодження, які не підлягають відновленню, а діти були просто розщавлені. 24-річна Анюта загинула на місці, а 27-річного водія Дмитра, який перебував 35 днів у комі, лікарі таки витягли з того світу.
діти теж жили в Києві, були дуже щасливі, і так трагічно це все закінчилося. Артур – єдиний син, гордість сім'ї, який тільки-но почав жити. Майже рік минув, батьки досі не оговталися. Не можу. Судове засідання у цій справі, яке проходило у Воловецькому районному суді, вкотре перенесли. Попереднього разу з причини неявки кількох учасників процесу. А зараз – за відсутності відомостей у державному реєстрі про одного із захисників. В судовому засіданні встановлено, що дійсно відомості про захисника обвинуваченого Яцько в єдиному реєстрі адвокатів України відсутні. В зв'язку з чим, виходячи з вимог частини 2 статті 45 КПК України, суд приходить до висновку, що клопотання прокурора є обґрунтованим та підлягає задоволенню. Батьки загиблих стурбовані. Судова тяганина триває вже майже рік. Дуже хотілося б вже нарешті почути по суті справу. Щоб дійсно приймали участь всі і свідки, і всі, хто задіяний в цій аварії. От. І на даний момент просто така ситуація, що ми вже 5 разів сюди катаємося. І тричі з приводу того, що тесть водія Мельника Дмитра відводить суддю. За 10 місяців ми не просунулися ні на краплиночку. Кожний раз на кожному судовому засіданні якісь клопотання, відводи судді. Слідство від самого початку до цього часу, я так бачу, дуже упереджене. І, на жаль, саме найбільше мені боляче те, що в Воловецькому суді, куди направили це для розгляду, із самого початку підготовчого засідання, фактично, мого в адвоката усунули. З самого початку я бачу, що була сформована думка, що саме Діма винуватий, що він виїхав на великій швидкості, незважаючи на те, що при зіткненні спідометр зафіксував 67 кілометрів, не 80, не 100. Батько загиблої Анюти каже, багато незрозумілого у цій справі. До прикладу, спочатку відеореєстратор, який був у «Шкоді Октавії» і міг би пролити світло на обставини аварії, зник. Відеореєстратор викрали. І коли ми спочатку на досудовому розслідуванні говорили, що дайте нам, покажіть, як воно було на відеореєстраторі, який відеореєстратор? Його нема. Там 14 лютого. Він заявляє, так, ми знайшли відеореєстратор. 18 січня ми повторно робили огляд, і ми знайшли, він був десь там у моторному відсіці. І в кінцевому результаті, коли потім зараз виявилося, що відеореєстратор ніби сам не дуже й пошкоджений, але маленька карта пам'яті розламлена. І це показує про те, що зовсім було не так, як його малюють, як його зараз цей, а всі інші зараз жмуть, бо Діма вбивця, Діма побив їхніх дітей. Хоча насправді діти були в одній вантажівці, одинаково були побиті. І питання було, хто з них виживе? Міг вижити будь-хто. Я дуже хочу, щоб був неупередженим, щоб поновили мені мого адвоката-представника, якого незаконно усунули справи, тому що він не подобався прокурорам, судді чомусь не сподобався. І фактично зараз я бачу в олівці, що неупередженого ставлення я не доб'юся. У батька Дмитра теж багато питань до слідства. Я маю вищу технічну освіту, інженер по експлуатації автомобілів. І я був вражений, як тими експертизами, які там були в справі, вони повністю замовні. Я був вражений тим, що якщо кажуть, що водій ДАФа невинний, то невинна людина не буде викрадати бампер з місця дорожньо-транспортної пригоди, не буде пошкоджувати флеш-карту в відеореєстраторі чужому, поки там непритомні люди знаходяться. І буде відразу викликати поліцію. Поліція, на нашу думку, була викликана лише через 20-25, а то й через 30 хвилин. Суддя змінила статус свідка на статус цивільного позивача ще до початку судового розгляду, а потім і відвела представника потерпілого. Це все говорить про те, що тут не буде
слухатись ця справа неупереджено. Дуже шкода, що сталася ця трагедія, дуже шкода. Але я хочу знати правду, яка б вона не була. Батьки Андрія мають своє бачення про події тієї трагічної ночі. Водій каміона там не винуватий, бо зимою на снігу пересунути каміон із зустрічної смуги на свою смугу – це просто фізично неможливо. Я бачила, де був каміон, де зупинився каміон, і я бачила, де зупинилася та розбита Октавія, і я бачила, де лежав мій син на асфальті. Виходить, вантажний автомобіль дав повну назад, а пізніше переїхав собі на зручне становище. Тобто те, що було вигідно. І коли пані Томенець, вона приїхала туди через годину і навіть більше, я не знаю, скільки там часу пройшло, то, звичайно, вона знайшла ту позицію, яка для неї є логічною. Якщо б легковушка їхала на великій швидкості і вдарилася в цей вантажний автомобіль, то інертна сила її мала викинути саме на сторону, значить, вантажного автомобіля. О, тому що розворот і відкидує. А тут, виходить, вона була саме на цій стороні, на своїй рідній для легковушки. Водій вантажівки ДАФ, який єдиний при свідомості був після аварії, спілкуватися з журналістами відмовився. Так само, як і його адвокат. А тим часом батьки загиблих висловлюють свої версії на рахунок винуватців трагедії. А він як водій несе за них відповідальність, і він не вберіг їхнє життя. Вкатаний сніг льодом став, пізніше пройшлися із лопатою, розкидуючи сіль, і получилися вибоїни. Коли ми почали звернення, клопотання, щоб порушили справу по дорожниках, чомусь блокшот стоїть, розумієте, її не хочуть ніхто розглядати. Тому що якщо б була дорога така, як треба, то вантажівка не виїхала б на зустрічну смугу для себе, тобто на легкової машини, і не протаранила, і не виштовхала наших дітей на узбіччя. Хочу, щоб людина, яка винна в смерті мого сина, ніколи більше не сідала за кермо і не вбивала інших людей. Зрозуміти батьків можна, їхніх дітей не повернути. Судові засідання тривають. А для тих, хто щодня сідає за кермо, особливо напередодні зими, устами дітей. Водитель, не садись п'яним за руль, береги мою жизнь. Шановний водій, не розмовляй за кермом по телефону. Це небезпечно. А шофер міндик відязу зутун. У нас є стимул підтримувати державу, кажуть вони. Мова про людей з фізичними вадами, з вадами зору, слуху та осіб, які пересуваються на візках. Їх в області близько 60 тисяч, частина з них – діти, але вони не зосереджуються на своїх особливих проблемах, живуть повноцінним життям. Ще й допомагають тим, кому ще важче. Єдине, чого їм хочеться – кращої інфраструктури в містах і, звісно, підтримки. Про те, як живуть, про що мріють люди з особливими потребами, в День соціального працівника, про тих, хто потребує допомоги та опіки. Дивіться далі. Оплески, визнання та слава. Ось про що мріє кожен артист. Але Марія – незвичайна співачка. Вона відрізняється сильною вдачею. Про таких, як вона, кажуть, люди з особливими потребами. У неї ця особлива потреба – зір. Вона потрапила до десятки найкращих незрячих співаків світу. Ой, ти місяцю, я зіронька ясная. Ой, ти парубок, я дівчина красная. Про це Марія говорити не соромиться, адже живе повноцінним життям, має освіту педагога, виступає за кордоном. Мріє відвідати Венецію, тільки не хоче говорити про державну допомогу. Творчість підтримує державу, ну не держава, а творчість, навпаки. От. Ну, дуже б було добре, якби держава підтримувала талановитих інвалідів. Фінансово. Держава дає нам стимул підтримувати її, може потім колись держава підтримає нас. Обмовляється тільки, що на відміну від України, до прикладу, у сусідній Польщі про таких осіб дбають. Там забезпечують навчання людям,
наприклад, вже на рівні вищої освіти. Забезпечують їх всякими засобами для незрячих, ну, комп'ютерами там, всякими побутовими речами, які треба, наприклад, незрячій людині. Можна сказати, забезпечують їм, ну, практично всім, освітою на 100%. А це пан Василь з Мукачева. Він співзасновник спілки осіб з фізичними вадами. Каже, довелося брати ініціативу в свої руки. Самі себе підтримують, самі собі і допомагають. Ну, буває, що держава допомагає нам чим може, а ми людям чим можемо. В першу чергу моральним духом, а все решта, ну, чим можемо. Наша спілка їздить по санаторіях Закарпатської області, наприклад, даємо благодійні концерти і допомагаємо людям, котрим важче, як нам. Ми ставимо скриньку для благодійних пожертв, і ці гроші, які ми збираємо на концерти, даємо людям роздену, плюс на матеріальний потреб. Віктор Мацоло розповідає, держава допомагає в міру можливості. Та й допомога насправді залежить від групи інвалідності. Соціальну щомісячну допомогу. Розмір її залежить від того, яка група інвалідності. А якщо ще є догляд за інвалідом, це перша група А, підгрупа А, то держава надає і таким особам, які доглядають за інвалідом, також матеріальну підтримку. Мінімальна може бути від прожиткового мінімуму і плюс догляд, який також майже як прожитковий мінімум, може бути зараз до 2-3 тисяч гривень. На мою думку, держава, ну, в міру своєї можливості, не все зробила для того, щоб надати повноцінну допомогу таким людям. Немає і медичних програм для людей з вадами зору, а вони необхідні. Зі слів офтальмолога Олега Мороза, щороку кількість хворих з глаукомою тільки зростає. Щоб лікувати недуг, пацієнту щомісяця необхідні спеціальні препарати, а вони, на жаль, не з дешевих. Офтальмологи вже кілька років назад піднімали питання про державне забезпечення хворих з глаукомою. Ці хворі хронічні, вони від часу виявлення хвороби і до останнього дня життя потребують фармакологічного забезпечення, тобто закапування гіпотензивних препаратів. Середня вартість одного гіпотензивного препарата на сьогоднішній день складає 100-150 гривень, але в деяких випадках потрібно закапувати два, а то й три препарата. Якщо хворий цей недуг запустить, є високий ризик втратити зір. Більше того, якщо держава потурбується про таких пацієнтів, осіб з особливими потребами суттєво поменшає. В області в нас на диспансерному огляді знаходяться біля 4 тисяч чоловік, але є негативна тенденція збільшення цих хворих. Щорічно ми виявляємо біля 350 хворих. Потрібні такі програми, де хворих міг би або безкоштовно, або хоча б за пільговими рецептами отримувати гіпотензивні препарати. Таким чином, довгий час вдавалося зберігати зорові функції, і в нас була б менша інвалідність зі сторони органу зору. Але ще одним критерієм нормального життя для людей з фізичними вадами – це облаштування міста. Уже знайомий нам пан Василь каже, що тут дуже важлива інфраструктура. Побажання єдине – побільше пандусів та звукових світлофорів. Я би сказав, що не дуже. Ну, практично незручно. Дуже багато є перешкод. Транспорт, машини, рекламні щити і недосконалі світлофори, тротуари. От. Хоча, але вже в Ужгороді, в принципі, є багато озвучених світлофорів, я бачу. Хотів би, по крайній мірі, я дожити особисто до соціального розвитку Німеччини. Нарахування, які вони отримують, вони забезпечені всіма тифлоприладами. У них озвучені всі світлофори, у них зроблені всі переходи, пандуси. У них зроблений підхід на вокзалі до поїздів на автобусному. Тобто інфраструктура міста їхня розвинена, що людина себе чувствує впевнено. Міський голова Ужгорода запевняє, що при ремонті враховують потреби осіб з певними обмеженнями. До прикладу, нові тротуари вже облаштовують з пандусами. Над світлофорами будуть працювати. Ми працюємо над цим речами, так розумієте, ми не можемо все одночасно зробити. Зараз у нас закінчується капітальний ремонт першого поверху центру надання адмінпослуг, де також буде пандус, де буде можливість також громадянам з обмеженими можливостями безперешкодно попадати в ці приміщення. Також в наших шкільних, дошкільних навчальних закладах обов'язково повинні бути, і ми з цим жорстко контролюємо, щоб були встановлені пандуси. І всі об'єкти, які зараз здаються, це там громадське харчування, це якісь офіси, обов'язково повинен бути цей пандус.
Зараз на Закарпатті біля 60 тисяч осіб з різними фізичними вадами. 10% з них – це діти. І щороку їх кількість тільки зростає. На цьому тижні згадували всіх святих та тих, хто відійшов в інший світ. Наприкінці жовтня та у перші дні листопада християни відвідують літургію в храмах, згадують всіх шанованих церквою святих та моляться за упокій померлих. Люди, приходячи на цвинтарі, вшановують пам'ять померлих живими квітами та запаленими свічками. Хто ж не мав змоги в ці дні відвідати кладовище, священики радять поставити свічку в себе вдома або ж помолитися за них у церквах. 1 листопада на Закарпатті вшановували пам'ять всіх померлих. Ця дата збігається з роковинами смерті греко-католицького єпископа Теодора Ромжі. 70 років тому за наказом вищого радянського керівництва його підступно вбили. Він був останнім очільником Мукачівської греко-католицької єпархії. Владика заплатив життям за своє небажання зректися віри. Про короткий, але насичений земний шлях Теодора Ромжі, якого у 2001 році папа Іван Павло ІІ проголосив блаженним далі. Яна Шершун спілкувалася з сином священника, який служив з єпископом і добре його пам'ятав. Теодор Ромжа народився 14 квітня 1911 року на Раківщині в селищі Великий Бичків у багатодітній родині. В 11-річному віці батьки віддали його до Хуської державної гімназії. Закінчивши її з відзнакою, отримав чимало пропозицій щодо продовження освіти у Празі на лікаря чи інженера. Проте ще за час свого навчання в гімназії Теодор вирішив пов'язати своє життя з церквою. Є згадка одного бувшого сокласника, фактично не сокласника, вони в місті жили у Алумнеумі, який згадує розмову Теодора Ромжі з батьком. Коли він був на 6-му класі гімназії, він вже тоді казав, що я хочу йти на священника. Батько йому сказав, що знаєш, ти ще дуже молодий. Як закінчиш гімназію, тоді ми поговоримо. Закінчивши гімназію, Теодор згадав ту розмову батькові і своє рішення не змінив. Того ж 1930 року поступив до духовної семінарії. Теодор Ромжа у 36-му році, 25 грудня 36-го року, був висвячений у Римі на священника і висвятив його російський емігрант Олександр Євріїнов, який з православ'я перейшов до греко-католиків, і він його там висвячував. Першу службу свою відкінчив у катедрі святого Павла у Римі. У 1937 році Теодор Ромжа повернувся на батьківщину, оскільки у чехословацький період всі священники повинні були пройти курси військової підготовки. І для цього його направили до Праги, в офіцерське училище. А через рік в Європі почалися сумнозвісні події, які торкнулися в першу чергу Чехословаччини – Судетська змова і її наслідки. Він виїхати в Рим не міг. Він хотів продовжити навчання, хотів докторську дисертацію захистити. Тоді він приїхав із Праги і просив Олександра Стойку, щоб його назначив на парохію, щоб він без діла не сидів вдома. І він був назначений у 38-му році іменно адміністратором таких парохій, як Березово і Нижній Бистрий Хуського району. А вже в 1939 році єпископ Олександр Стойка призначає його на посаду професора філософії та спіритуала, тобто духівника в Ужгородській духовній семінарії. І як важко б не було у часи війни та подальшого входження краю до складу Угорщини, післявоєнний час, а саме діяльність радянської так званої визвольної влади, принесли греко-католикам чи не найбільшої біди – переслідування, а потім заборона їхнього віровчення. Ватикан чудово знав настрої комуністів. То Рим назначає адміністратором єпископа сусіднього єпископства Гайдорогського, отця Микола, фактично владику Миколу Дудаша, який управляв єпархією. У нього завдання було яке? Підготовити священників до прийому радянської армії. Він проводить такі збори в Мукачеві, збирає священників, проводить в Ужгороді і проводить в Хусті. Проте невдовзі Миколу Дудаша відправили в Ніредьгазу, а з приходом радянських військ він взагалі втратив контроль над життям Мукачівської єпархії. 24 вересня 1944 року на владику ординарія Мукачівської єпархії греко-католицької церкви хіротонізований Теодор Ромжа, який фактично керував єпархією з 1944 року.
За цей час органи безпеки продовжували тиснути на єпархію, проводили бесіди з вірниками та священниками про перехід до православної віри. Тодор Ромжа тримався до останнього і, зважаючи на його непохитну позицію, владною радянською верхівкою було прийнято рішення про його усунення, тобто вбивство. 27 жовтня 1947 року на нього було вчинено заздалегідь спланований НКВС замах. Єпископ повертався з Лохова після освячення місцевої церкви. Зі спогадів одного з семінаристів, який перебував з єпископом у момент замаху, у карету, на якій пересувався владика, на шаленій швидкості в'їхала вантажівка. Це трапилось між сучасними селами Іванівці та Лохово. І тепер про це нагадує ось такий монумент. Отець Даниїл надав архівний акт оформлення ДТП. В ньому ж вказані попередні обставини аварії та прізвища постраждалих. Вочевидь, вбивці не знали, хто саме з тих осіб, що перебували в кареті, Теодор Ромжа. Тому били абсолютно всіх. Ці семінарісти були викинуті на поле, і вони встали і бігли в село, кричачи. За ними теж гналися. Але із машини зійшли ті, які супроводжували, і почали добивати. Дуже сильно вони не знали, хто із них Теодор Ромжа, а хто там три священники були. І дуже сильно побили Данила Бачинського. Ну, і Теодор Ромжа пострадав теж, зуби в нього вилетіли. Замах не вдався, і випадкової смерті, ніби внаслідок нещасного випадку, не вийшло. Але радянська безжальна машина не зупинилася. Саме у цій лікарні, теперішній Мукачівській ЦРЛ, у ніч на 1 листопада 1947 року помер Теодор Ромжа. Довгий час вважалося, що помер єпископ внаслідок аварії. Проте генерал Судоплатов у своїх спогадах вказав, що вбила насправді єпископа медсестра Трутою Кураре, що діяла за наказом місцевих органів безпеки. Про наявність цієї отрути в кістках єпископа засвідчила експертиза, що була проведена вже в часи Незалежності. Поховали Теодора Ромжу за традицією в Кафедральному соборі в місті Ужгород. Після цього радянська влада оголосила про ліквідацію єпархії і передачу майна Російській православній церкві, в тому числі собору. І вже на початку 90-х, після відновлення Мукачівської греко-католицької єпархії, собор повернуто єпархії, і в ході досліджень підвалів виявлено останки Теодора Ромжі, які вже вважали втраченими, як багато інших залишків постраждалих за віру, що були знищені радянською владою. У 2001 році Папа Римський Іван Павло ІІ, відвідавши Україну, причислив Теодора до лику блажених. Тож віри, терпіння і наснаги на весь тиждень наступний бажаю. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Шукайте «М-студію» у соцмережах та заходьте на наш сайт. Тримайтесь і нехай все буде добре.